А чи не помічали ви, що в новинах останнім часом забагато Катару? Катар виступає основним переговорником між Ізраїлем та Хамас. Катар повертає викрадених українських дітей з Росії. Катар дає хабарі євродепутатам. Катар завалює грошима Гарвард і чинить вплив на американську освіту. Катар формує думку сотень мільйонів глядачів і читачів Аль-Джазіри. Катар купує собі право проводити чемпіонат світу з футболу. Катар, що займає площу меншу від Закарпатської області, претендує на формування світового порядку денного. Привіт! З вами Альона. І я роблю все від мене залежне, щоб важливі закономірності ставали очевидними для інших. Сьогодні поговоримо про непомітний вплив країни, яка настільки багата, що не має потреби збирати податки з доходів своїх громадян, і в якій розкіш демонструють соколом на плечі замість дорогих новинок автопрому. Але перед тим, як почати, я хочу нагадати, що чимало наших глядачів не підписані на канал. І так, я буду нагадувати вам про це прикре непорозуміння, бо відкрию не дуже вже й таємницю. На українському ютубі грошей не заробиш, тому мотивує мене першочергово ваша підтримка. І я буду вдячна, якщо ви будете показувати її активніше. Поїхали на політичні. Держава Катар розташована на східному узбережжі Аравійського півострова в Перській затоці. На південному заході межує з Саудівською Аравією, на півдні з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Майже вся територія країни є пустелею. Нескладно здогадатися, що багатою ця держава стала завдяки нафті й газу. На своїй маленькій площі вони видобувають стільки природного газу, що стали одним з його основних експортерів у світі. А до кінця десятиліття мають намір взагалі контролювати чверть усього ринку. Майже півстоліття Катар також був членом ОПЕК – Організації країн-експортерів нафти, але залишив її у 2019-му. Вихід з нафтового картелю пов'язували з бажанням Катару залишатися близьким союзником США, тоді як Вашингтон критикував діяльність ОПЕК. До речі, якщо вам цікаво дізнатися детальніше про світовий ринок нафти і, зокрема, діяльність цієї організації, обов'язково напишіть про це в коментарях. ВВП на душу населення Катару вищий, ніж, наприклад, у США, Швейцарії або у його багатих сусідів – Саудівської Аравії та Арабських Еміратів. Не в останню чергу і через надто маленьку кількість цього самого населення. Там живе менш ніж 3 мільйони людей. Причому лише 10-та частка з них місцеві араби, яким дістаються всі блага. Решта – трудові мігранти. Здебільшого з Індії. Ладні працювати за дешево ненормований робочий день. За даними ЗМІ, з 2010 року щонайменше 6,5 тисяч трудових мігрантів у Катарі загинули. На відміну від менш заможних сусідів, багаті катарці охоче роз'їжджають по своїй пустелі на лендроверах, а не на Феррарі чи Ламборгіні. Вони сповідують іслам і не їдять свинини, а також не дозволяють завозити до себе в країну м'ясо свиней та книжки інших релігій. Позашлюбні зв'язки там переслідуються законом, а про терпимість до одностатевих пар взагалі не йдеться. Хоча під час чемпіонату світу з футболу, право на проведення якого вони фактично купили і заради якого побудували нікому не потрібні тепер стадіони, вони дозволили неодруженим винаймати житло разом без штрафів. Щоправда, на пиво на стадіонах так і не погодилися. It's a dry cup. Nobody likes dry cups. You want to keep it? Лише цього року в Катарі заговорили про впровадження податку на додану вартість. І не 20%, які звикли платити українці, а символічні 5%. І то не на все. Словом, якщо уява дозволяє змалювати людей, яким гроші буквально тиснуть кишені, вітаю, ви в Катарі. Катарські інвестори мають акції німецьких автовиробників, купують італійські модні будинки та французькі футбольні клуби, будують найдорожчі офіси у Нью-Йорку та Лос-Анджелесі, викуповують частки в авіабізнесі британців та інвестують у найбільші банки під час світової кризи. Словом, витрачають гроші
зі смаком і розмахом. Один з основних європейських майданчиків, куди інвестують катарці під час правління нинішнього еміра – Франція. Цьогоріч Аль-Тані та Макрон підписали угоду на 10 мільярдів євро для підтримки французької економіки. Інвестиції зосереджені у таких галузях, як аерокосмічна промисловість, штучний інтелект, напівпровідники, енергетика, гостинність та культура. Акції французької футбольної команди Парі Сен-Жермен купив також нинішній емір. А точніше, інвестиційна компанія, започаткована ним у 2005-му. Згідно з дослідженням 2022 року, Катар надає більше коштів університетам Сполучених Штатів, ніж будь-яка інша країна світу. Але робить це не напряму. Гроші передають як пожертви від некомерційної організації, створеної еміром Катару. У списку найпрестижніші заклади Ліги Плюща, включаючи Гарвард, ЮПен та MIT у Кембриджі. Внески, зроблені на користь наукових установ США упродовж 20 років, оцінюють майже у 5 мільярдів доларів. Останнім часом студенти престижних закладів освіти привертали до себе увагу антиізраїльськими акціями та гарячою підтримкою Палестини. Чи є тут зв'язок з катарськими грошима? Не виключено. Дослідники Американського інституту вивчення глобального антисемізму і політики проаналізували статистичний зв'язок іноземного фінансування із політичним кліматом і подіями в кампусах. І дійшли висновку, що більшим був розмір фінансування Катару, то більшим був рівень антисемізму в кампусах. Навіть з гештегом Israel Apartheid у X та сама історія. Його, мовляв, частіше використовують там, де мали справу з грошима від Катару. За словами дослідників, у багатьох навчальних закладах створюється атмосфера нетерпимості до євреїв і до прихильників Ізраїлю. Спеціаліст із внутрішніх і зовнішніх відносин Катару і Перської затоки Аріель Адмонді вважає: мета Катару не полягає в тому, щоб просувати антисемітські чи пропалестинські меседжі. Утім, вони є побічними продуктами політики, яка є зручною Катару. Саме такою була основна лінія розслідування Конгресу США, очолювана республіканцями-освітянами. Президенти Гарварду та Університету Пенсильванії навіть поплатилися посадами після подій 7 жовтня. Разом з іншими колегами їм довелося давати свідчення перед Конгресом про те, як вони боролися з антисемізмом у своїх кампусах після нападу Хамас на Ізраїль. Водночас захисники Катару кажуть, що фінансування навчальних закладів нічим не відрізнялося від лобістських зусиль інших суверенних урядів. І вони всі просто намагаються поліпшити свою репутацію у США. Тут слід додати, що у власну освіту катарці теж інвестують чимало. Держава найняла американський аналітичний центр Rand Corporation для реформування своєї системи освіти. Рівень неписемності в країні є найнижчим серед інших арабомовних держав. Та освіта не єдина і не основна галузь США, на яку Катар намагається впливати доларом. Країна Перської затоки вже тривалий час фінансує військово-повітряні сили США. Вона оплачує значну частину витрат на утримання на своїй території американського війська та найбільшої авіабази на Близькому Сході, яка вміщує 10 тисяч військовослужбовців США. Оскільки раніше Доха не мала власних ВПС, вона приготувала для американців комерційну пропозицію. Катарці побудували авіабазу для американців на своїй території за власні ж гроші. Адже почувалися неспокійно, передусім через сусідню Саудівську Аравію. Звідти час від часу лунали голоси, що Катар – це вигадана країна. Американську базу Аль-Удейд катарці побудували у 1996 році за понад $1 мільярд, а згодом розширили ще майже вдвічі дорожче. Перше секретну базу американці використали після 11 вересня 2001 року. Коли у 2003 році Саудівська Аравія попросила американців вивести війська з їхнього королівства, альтернативна інфраструктура в Катарі перед початком війни в Іраку була готова. Близько сотні винищувачів та регіональний командний центр ВПС США перемістилися в Аль-Удейд. Авіабаза була ключовим центром для повітряних операцій Центрального командування США в Афганістані, Ірані та на Близькому Сході, а також навколо них. Катарські та британські військово-повітряні сили сьогодні також використовують цю базу. Фінансування оборонної галузі
галузі США допомогло поглибити співпрацю Дохи з Вашингтоном. Торік президент Джо Байден призначив Катар одним з основних союзників поза НАТО. Такий статус на сьогодні мають 20 країн світу, зокрема Ізраїль і Тайвань. Вже цього року стало відомо, що Сполучені Штати не публічно уклали з Катаром угоду, яка ще на 10 років продовжує їхню військову присутність на базі Аль-Удейд. Домовленість, про яку дізналися журналісти CNN, на їхній погляд демонструє залежність Вашингтона від Катару. Згідно з Конституцією Катару, офіційною релігією держави є іслам. А ісламський закон, шаріат, є основою законодавства. Це одна з причин, чому катарці десятиліттями завзято підтримують палестинців у війні з Ізраїлем. Нещодавно ми вже аналізували цей конфлікт з точки зору геополітики. Та роль Катару у тому, що відбувається довкола нього, заслуговує на окрему увагу. Так, катарці виступають за створення палестинської держави і стверджують, що будуть з палестинцями, хто б ними не керував. Вже понад 10 років у Катарі розташовується політичний офіс Хамас. Ніякої ідеології, нічого особистого, тільки традиційний вплив. Ви хочете, щоб Хамас був у Катарі? Чи віддаєте перевагу, щоб вони були у Дамаску чи Тегерані та були прихильними до них? Цитує Financial Times тамтешнього політолога Камраву. У Білому домі стверджують, що не просили Катар приймати у себе Хамас, проте і не заперечували проти цього. Доха також була одним із головних донорів Гази протягом останнього десятиліття. Щомісячні виплати сектору Газа Катар почав здійснювати у 2018-му з дозволу Ізраїлю. Мільйони доларів готівкою регулярно направляють туди просто у валізах. Відтоді, як палестинська адміністрація на західному березі, що є суперником Хамас, вирішили скоротити зарплати держслужбовцям Гази. Приблизно третина підтримки Катару припадає на паливо, яке Хамас продає за готівку. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху 6 років тому пристав на ініціативу катарців давати гроші Хамасу. Офіційне пояснення було таке: повернути спокій в ізраїльські села на півдні та запобігти гуманітарній катастрофі в Газі. Насправді ж оглядачі пояснюють, план Нетаньяху полягав у запобіганні створенню палестинської держави. Адже катарські гроші робили Хамас ефективною противагою палестинській адміністрації, що посилювало протидію всередині палестинців. Глава ізраїльського уряду настільки прагнув завадити Аббасу чи будь-кому іншому в уряді палестинської автономії, що сприяв перетворенню Хамас зі звичайної терористичної групи на політичну організацію, якій дозволили грошові вливання з-за кордону. США, за даними медіа, також знали про ці виплати. До слова, угода про фінансування Хамасу катарцями є однією з причин, чому багато ізраїльтян покладають на власного прем'єр-міністра відповідальність за зв'язки дії Хамас 7 жовтня. Їхня логіка полягає в тому, що гроші, які виплачували за згодою Нетаньяху, зміцнили терористів і посилили жорстокість нападів. Не дивно, що після подій 7 жовтня західні лідери звернулися до Катару як до головного гравця, який міг сприяти звільненню понад 200 заручників, у тому числі громадян США та Європи, захоплених бойовиками. Катар відіграв вирішальну роль, зокрема у забезпеченні тижневого перемир'я в листопаді. Під час нього понад 100 заручників було звільнено в обмін на 240 палестинців, які утримувалися в ізраїльських в'язницях. Нині Катар переосмислює свою роль посередника в переговорах і розглядає можливість закриття політичного офісу Хамас на своїй території. Ми побудували відносини з Хамас, щоб підтримувати мир і стабільність у регіоні, каже прем'єр-міністр Катару. Проте критики арабської країни наполягають на зворотньому. Мовляв, підтримка Дохи тільки сприяла безжальному насильству терористів. Та слід визнати, у ролі медіатора офіційна Доха досить часто досягає успіхів. Здавалося б, катарці ладні бути толерантними до кого завгодно. Наприклад, ще з 13-го року в Катарі працює офіс Талібану. Саме він мав вирішальне значення під час хаотичного виведення військ США з Афганістану кілька років тому. Катар також відіграв важливу роль в угоді про обмін полоненими між США та Іраном. Бо з Іраном він також має цілком робочі відносини.
Угода допомогла Вашингтону розморозити 6 мільярдів доларів нафтових грошей Тегерана і перерахувати їх на рахунки в ДОСі, щоб контролювати використання лише в гуманітарних цілях. Це навіть сприяло таємним переговорам між адміністрацією Байдена та венесуельським лідером Ніколасом Мадуро. Закономірно, що Катар взявся бути медіатором і в питанні повернення українських полонених з Росії, передусім викрадених дітей. Яким чином Доха чинить вплив на росіян, не знає ніхто. Може, в хід знову йдуть гроші. Але Катар визнають єдиним на сьогодні успішним переговорником з дитячого питання. За даними BBC, інші арабські країни також намагалися увійти в цей процес, але безрезультатно. Джерело в українській владі, яке цитує видання, зазначає, посередництво пропонують, і Україна не проти. Але не всі мають такий вплив на Росію. Катар має. Щоправда, аби балансувати між агресором і жертвою, Доха знову ж таки займає стриману позицію. Санкції проти Росії вона не підтримує. Воно й не дивно. Катарці мають значну частину акції Роснефті. Край потрібної українцям зброї, якої має вдосталь і скуповує в шалених масштабах, Доха також не дає. Хіба що виділяє гроші Києву на енергетичний сектор та медицину. У жовтні 22-го року, коли російський диктатор уже був ізгоєм через напад на Україну, шейх Тамім зустрівся з ним в Астані і запевнив, що пишається відносинами між Катаром і Росією. До речі, президент України відвідав з візитом еміра Катару зовсім нещодавно, у червні 24-го. Вони були знайомі особисто і до цього. У 2021 році Україна вже цікавилася катарським зріженим газом і грошима, плануючи залучити інвестиції в будівництво готелів, автошляхів, залізниць та модернізації портів. Катарські інвестори навіть встигли зайти у Миколаївський порт Ольвія, отримавши його в концесію на 35 років. З початком Великої війни катарський гігант не пішов з України. Попри те, що порт не функціонує, інвестори зберігають для українців робочі місця і планують продовжити працювати на українському ринку. Якщо ви замислилися, чому не знали цього раніше з новин, відповідь на поверхні. Коли тривали переговори щодо великих інвестицій, українські медіа та соцмережі активно побивалися через порушення протоколу української делегації. Мовляв, українці сиділи нога на ногу та показували підошву взуття, чим могли образити катарців. Деякі лідери думок навіть писали, що краще б того візиту взагалі не було. Що ж, схоже, катарці не дуже образилися. А от українці за формою втратили зміст, як, на жаль, нерідко буває. Та як ми вже з'ясували, Катар – це не лише прозорі інвестиції та м'який вплив. Іноді це звичайні хабарі та безсоромний політичний підкуп. Європа досі не повністю оговталася від корупційного скандалу із промовистою назвою «Катар-гейт», який сколихнув усі високі кабінети ЄС. У першій хвилі розслідування бельгійська поліція затримала 6 підозрюваних, серед яких була віце-президентка Європейського парламенту. Вона ж доволі відома грецька політикиня Єва Кайлі. Її батька спіймали на місці злочину з кількома сотнями тисяч євро у валізі, коли він намагався втекти. Кайлі та її родину через підозру у відмиванні грошей позбавили активів та нерухомості, а її саму – посади. Екс-віце-президентка тривалий час провела у в'язниці. Також були заарештовані кілька інших євродепутатів. Щоправда, ніхто з них вже не перебуває за ґратами. Більшості постановили носити електронні браслети. Звинувачення полягали в тому, що чиновники, лобісти та їхні сім'ї перебували під впливом урядів Катару, а також Марокко та Мавританії, беручи участь в тому числі у відмиванні грошей. А діячі, які працювали від імені Катару, платили їм величезні хабарі, щоб впливати на політику Брюсселя. На першому ж засіданні Європарламенту після поліцейських рейдів президентка Роберта Мецола оголосила, що вся робота з Катаром буде призупинена. Вже за 3 дні Європарламент мав проголосувати за безвіз між ЄС та країною Перської затоки. Це призвело до того, що безвіз не отримали також Еквадор, Кувейт та Оман. Крім того, була призупинена велика і суперечлива угода про повітряний транзит, яка дозволяла Qatar Airlines не
необмежений доступ до ринку ЄС. А пізніше євродепутати проголосували за призупинення будь-якої роботи над документами, що стосуються Катару. За словами громадських активістів, корупційний скандал відкрив незручну, але очевидну правду. Гроші справді купують вплив у ЄС. Натомість головна фігурантка Єва Кайлі звинувачення не визнала. Так само уряд Катару заперечив будь-яку причетність до скандалу, звинувативши Об'єднані Арабські Емірати в його організації. Мовляв, кампанія з наклепу збіглася в часі з чемпіонатом світу футболу, який приймала у себе Доха. Між тим, ще до того, як стало відомо, що футбольну першість світу у 22-му році прийматиме Катар, вболівальники мали вагомі підстави сумніватися в чесності тендерного процесу ФІФА. За 2 місяці до оголошення господаря турніру організація відсторонила 2 з 24 членів виконавчого комітету. Їх звинуватили в пропозиції продати свої голоси. У 2014 році британська газета Sunday Times повідомила про витік електронних листів та інших документів, які нібито свідчили про те, що відомий катарський футбольний чиновник і колишній член виконавчого комітету ФІФА Мохаммед бін Хамам заплатив мільйони доларів хабарів чиновникам ФІФА. А влада Швейцарії оголосила про паралельне розслідування звинувачень у корупції під час розгляду заявок на чемпіонат 18-го року в Росії та 22-го в Катарі. Зрештою, були оприлюднені нові докази того, що 3 чиновників ФІФА таки отримали хабарі за голосування. До речі, бажаного ефекту і напливу туристів у майбутньому футбольне свято катарцям так і не принесло. Станції метро, ресторани та стадіони побудували даремно. На YouTube є чимало травологів, які показують, що зараз вони стоять зовсім без діла. Активісти, правозахисники стверджують, футбольна першість світу потрібна була катарцям для власного відбілювання. Мовляв, це звичний та ефективний спосіб для репресивних урядів поліпшувати міжнародну репутацію. Та навіщо впливати на ставлення людей опосередковано, якщо можна робити це прямо, через медіа, могли б запитати катарці. Уряду Катару належить одне з найвпливовіших міжнародних ЗМІ – Аль-Джазіра. Телевізійний гігант, який надав Катару величезний вплив на Близькому Сході та за його межами, є основним інструментом демонстрації м'якої сили. Він допомагає невеликому емірату Перської затоки протистояти зовнішній політиці більших партнерів у Раді співробітництва. Канал, який сьогодні охоплює понад 400 мільйонів домогосподарств у регіоні, заснував шейх Хамад бін Халіфа Аль-Тані у 1996-му. Через рік після того, як усунув свого батька внаслідок державного перевороту. Він намагався звільнити Катар від підпорядкування Саудівської Аравії, розвиваючи зв'язки з Іраном та Ізраїлем, а також з ісламістськими політичними групами, такими як Хамас, і виступаючи посередником у регіональних конфліктах. Шейх Хамад вважав, що телевізійна мережа новин, орієнтована на панарабську аудиторію зі сміливими програмами та журналістськими розслідуваннями, надасть катарській точці зору доступ до арабських домівок. Проголосивши, що канал має бути повністю незалежним від будь-якого впливу, влада надала йому державну позику у 150 мільйонів доларів на створення та покриття операційних витрат протягом 5 років. Фінансована королівською родиною Аль-Джазіра заявляє про свою незалежність і робить репортажі про народні протестні рухи. З одного боку, це спричиняє гнів потужних режимів Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів та всіх інших, хто звинувачує канал в підбурюванні до тероризму. Медійники у відповідь звинувачують їх у спробі змусити замовкнути свободу слова в регіоні. Мережа регулярно висвітлює діяльність Хамас. Після нападу 7 жовтня канал транслював у тому числі заклик військового голови Хамас, а також запальні заяви лідера організації Ісмаїла Ганія, який закликав синів усієї цієї нації приєднатися до битви будь-яким способом. Власний ефірний слот на каналі свого часу мав і єгипетський священнослужитель Юсуф Карадаві, який вважався духовним лідером братів-мусульман і виступав за теракти смертників проти ізраїльтян. Це все ставить у досить незручне становище адміністрацію США,
яка начебто заявляє про підтримку незалежної преси в усьому світі. Та разом з тим просить прем'єр-міністра Катару пом'якшити риторику Аль-Джазіра щодо війни в Газі. Ізраїльський суд вже заборонив роботу Аль-Джазіра в Ізраїлі, посилаючись на національну безпеку. Натомість представники каналу, який транслював репортажі з Гази протягом усієї війни, заявили суду, що не підбурювали до насильства чи тероризму, назвавши заборону непропорційною. До речі, здогадаєтеся, хто очолює в країні Вищу раду інформаційно-комунікаційних технологій? Той же, хто і Вищу освітню раду, і Національний олімпійський комітет, і Раду природних заповідників, і ще безліч інших інституцій. Знайомтеся, його високість Емір Тамім бін Хамад Аль-Тані. Він має майже всю виконавчу, законодавчу та судову владу згідно з конституцією авторитарного Катару. Династія Аль-Тані править Катаром з моменту заснування родини у 1825 році. Проте Тамім – перший з 3 останніх правителів, який прийшов до влади без державного перевороту, не вигризаючи це право в інших членів сім'ї. Він став еміром, коли його батько зрікся престолу на його користь у 2013 році. А до цього здобув престижну освіту у Великій Британії. Зокрема, навчався у приватній школі для хлопчиків Харроу, яку свого часу відвідував Уїнстон Черчилль. Мабуть, звідси любов до всього британського та розуміння неосяжного впливу престижних освітніх закладів на формування особистості. 2 роки тому в Катарі навіть відбулися перші в історії експериментальні вибори до законодавчих органів. І явка навіть перевищила 63% виборців. Але якщо ви подумали про відкритість і демократичність Катару, не варто. По-перше, і голосувати, і балотуватися там мали право лише громадяни за правом народження. А як я вже розповідала, 9 з 10 жителів Катару – це трудові мігранти. Тобто право голосу отримали якихось 300 тисяч із 3 мільйонів. Це, звісно, стало предметом критики правозахисників. По-друге, обирали вони лише 30 членів органу, який має право давати поради правлячому шейху, але не має впливу ні на економіку, ні на оборону. Попри вдавану свободу волевиявлення, майже всі члени законодавчого органу походять з однієї родини чи племені в кількох округах. Між тим, політичні партії Катар забороняє законом. Як, утім, і інші арабські країни Перської затоки. Закон шаріату є основним джерелом законодавства в Катарі. Але його інтерпретація вважається не такою суворою, як у сусідній Саудівській Аравії. Хоча й не такою ліберальною, як в Об'єднаних Арабських Еміратах. Шаріат застосовується до сімейного права, спадкування та деяких кримінальних дій, включаючи подружню зраду та вбивство. Чоловіки можуть мати до 4 дружин одночасно. Нинішній емір з європейського світу має 3. І 13 дітей від них. 7 синів і 6 доньок. Він вважається прагматиком і, як уже зрозуміло, має більш ніж непогані відносини з Заходом. До речі, його називали особистим другом Дональда Трампа ще до того, як Трамп став президентом у 2016-му. Вигідне географічне розташування може зробити країну не лише казково багатою, а й напрочуд впливовою. Катар доводить це своїм прикладом. Поки ця країна звільняє заручників палестинських, російських та яких завгодно ще терористів, вона виконує свою соціальну місію. Питання лише в тому, якими методами вона діє, і чи не сприяє поширенню ворожнечі та беззаконня власними діями. Спостерігаючи за корупційними скандалами, спонсоруванням антисемітських настроїв та іншими суперечливими повідомленнями довкола Катару, важко позбутися відчуття, що йдеться не лише про благі наміри. Втім, моя мета не звинуватити, а пролити світло на цікаві факти для ваших власних роздумів. Принаймні, для того, щоб мати судження, треба бути достатньо поінформованим. Які ще теми ви хотіли б дослідити із нашою допомогою? У зв'язки та відносини яких країн також було б цікаво поринути глибше. Якщо маєте побажання, не забудьте написати про них в
коментарях. І поділіться цим відео з друзями, адже знання безцінні. Якщо ви додивилися до цього моменту, вірогідно, що ви або давно слідкуєте за нами, або ж ми зробили гарну справу та зацікавили вас цією темою. Тож в будь-якому випадку ми не залишили вас байдужими. Тому якщо ви бажаєте підтримати нас, я ще раз нагадаю про підписку та дзвіночок. Це вельми важливо, враховуючи мої персональні обставини. Про що я? Я вже 4 роки живу в Сінгапурі. І наскільки б чудовою та екзотичною б не була Азія, це все ж таки тропіки. І я в усіх сенсах запарилася. Тому я переїжджаю. І на каналі може виникнути пауза з виходом відео, яка може вплинути на статистику нашого каналу. Тож, очікуючи потенційне зменшення рекомендацій наших випусків, прошу підписатися, щоб не пропустити нових відео. І так, доволі скоро ви побачите новий лондонський фон наших відео. Почуємося, не політично.